Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася в районі Таїровського цвинтаря. На швидкісній дорозі в бік Чорноморська лобом в лоб зіштовхнулися старий Нісан із правим кермом і позашляховик Міцубіші. Як відзначають очевидці аварії, водій білої іномарки пішов на обгін, вилетів на зустрічну смугу, не переконавшись у тому, що на зустріч йому їхала інша автівка. Сталося потужне зіткнення. Нісан розвернуло, водій винуватець ДТП вилетів на проїжджу частину через лобове скло, сильно вдарившись головою. Від отриманих травм чоловік помер на місці пригоди. Жінка-водій позашляховика та її 4-річна дитина отримали травми, їх обох доправили до лікарні.